Працівники СБУ провели планові антитерористичні змагання. За легендою, диверсійна група мала здійснити на Львівщині теракти на важливих стратегічних об'єктах. А правоохоронці, в свою чергу, їм завадили. На завершальному етапі навчань силовики знешкоджували терористів, після чого керівництво провело ретельний аналіз дій працівників Служби безпеки. Вони відзначили високий рівень професіоналізму наших правоохоронців при запобіганні диверсії та мінімізації наслідків при терористичних актах.